Отже, настало літо та дощі не припиняються. Але навіть на вулиці можна сховатися під затишний купол і відчути себе захищеним. Парасолька – предмет, який повинен бути у кожної людини. Вибрати хороший зонтик серед сьогоднішнього різноманіття досить важко. Ніхто не зацікавлений у тому, щоб аксесуар відразу зламався або почав вивертатися під поривами вітру. Тому дуже важливо при цьому непростому виборі керуватися деякими правилами. Фахівці радять при виборі парасольки звертати увагу на її конструкцію. Їх є дві – парасолька-тростина і парасолька, яка складається. Про розмір зонта, матеріали для спиць та конструкцію сьогодні нам розповість Ірина Гадомська. А з якого матеріалу повинен бути зроблений купол парасольки? На сьогоднішній день існує велика кількість матеріалів, з яких виготовляють куполи зонтиків. Найпопулярніше – це поліестер, балоній, навіть поліетилен і може бути тканина. Але найкращою якості вважається поліестер, тому що він є найщільніший, він найкраще носиться, із нього найшвидше він висихає і дуже швидко з нього стікає вода. Тому взагалі більшість зонтиків зараз виготовляють саме з такого матеріалу. А які переваги та недоліки тростинної парасольки? Дуже гарна і цікава річ – це парасолька-тростинка. Вона взагалі-то є досить популярною, але вона незручна. Тому що вона має великі розміри, вона габаритна. І дуже часто люди в транспорті навіть її забувають. Але по надійності вона переважає над складеним зонтиком. Тому що тут шпиці досить довгі і їх набагато більше. І вони більш такі міцні. Тому парасолю-тростину я б радила, але тим людям, які завжди пам'ятають про свої речі. А що ви скажете на рахунок складених парасольок? Найзручніші і найбільш поширені – це в нас складені парасольки. Чому? Тому що вони можуть міститись навіть найменшу дамську сумочку. Але за це доводиться нам дуже часто розплачуватися якістю, тому що ці парасольки частіше ламаються, ніж тростинки. Хоча сьогодні вже в нас такі є гарні виробники, що ці парасолі роблять також досить надійними і вони дуже популярні. Усі парасолі по типу будови діляться на механічні, напівавтомати та автомати. Механічні парасолі прості та водночас надійні. Вони відкриваються і закриваються вручну. Напівавтомати розкриваються при натисканні кнопки, а складаються вручну. Автомат у цьому плані найбільш зручний. Обидва процеси відбуваються після натискання кнопки. З якого матеріалу повинні бути виготовлені стрижні та спиці? Щодо матеріалу, з якого виготовляються зараз спиці, то найпопулярнішими є алюмінієвий матеріал. Але також ви можете зустріти сталь. Сталь, зазвичай, вона дорога, але надійна в експлуатації. Тому зонтики із сталевим каркасом будуть коштувати трохи дорожче. Але найпопулярнішим є алюміній, він також дуже гарно носиться. При виборі зонтика з алюмінієвими спицями потрібно звертати увагу на кількість спиць. Чим їх буде більше, тим парасолька буде надійніша. І зазвичай каркас потрібно, щоб стойка була чим товстіша, тому зонт буде краще на вітрі носитися і не буде вивертатися. Ще один невеликий, але важливий момент – форма ручки. Тут орієнтуйтеся виключно на зручність. Якщо вам комфортно тримати парасольку в руці, а матеріал для вас приємний, тоді можна сміливо купувати вподобану модель. Якщо ви відчуваєте хоч найменший дискомфорт, то як би вам не сподобалася модель, краще пошукати щось інше, оскільки незручні ручки будуть постійно задавати дискомфорту. Аби парасолька прослужила довше, доглядайте виріб правильно. Сушити обрану модель слід напіввідкритою і зігнутими спицями та підвішеною, аби тканина купола не деформувалася. Ховати його у футляр можна лише після повного висихання. Зберігайте парасольку за кімнатної температури. Таким чином, знаючи всі ці прості хитрощі, ви зможете підібрати міцну
і якісну парасольку для будь-якого випадку життя, доповнюючи свій гардероб яскравими і модними фарбами.